Мангуш – центр об'єднаної громади під Маріуполем. В складі ОТГ 18 населених пунктів, де живуть тисячі родин. В межах реформи децентралізації тут відкрили ЦНАП. Зараз в закладі надають 178 послуг. Це послуги реєстрації місця проживання, це послуги державної реєстрації фізичних осіб-підприємців, державної реєстрації юридичних осіб, також з питання нерухомості майна. В середньому на одного відвідувача витрачають 10 хвилин. Всім допомагаємо, роз'яснюємо. Також зараз багато адміністративних послуг можна отримати онлайн. Ми також надаємо консультації. Люди нам телефонують за номером телефону. На сайті є наш номер. Ганна нині оформлює спадщину від бабусі. Удобно, прийшов. Люди приємні, все підказали, що треба зробити. Зараз от заповняю бланки і пойду оплачу, і все. Приїхав в район, тут побіжав в ЦНАП, побіжав в ОТГ, туди-сюди, і всі питання порішав. Ще один об'єкт, який вдалося привести до ладу завдяки перерозподілу бюджетних коштів – місцева опорна школа. Її відкрили у 2018-му. Змінилися не лише стіни, підлога й меблі. Тепер у нас всі навчальні кабінети оснащені мультимедійним обладнанням. Вчителі освоїли інтерактивні технології, тепер на уроках вони все це використовують, і уроки стали набагато цікавішими. Якщо урок малювання, то на дошці ескізи з інтернету. З примірниками, які вам даю, да? Можна подивитися. А якщо діти втомилися сидіти за партами, знову увага на дошку. Ось бачили ви руханку, ми проводили, да? Чи ми встали, сказали, там якісь рухи я показала їм, чи вони бачать на дошку і бачать дошку і йде музичний супровід. А в кабінетах фізики та хімії відтепер є цифрові лабораторії. Це комплекс Ейнштейн. Досліди можна проводити в реальному часі, говорить вчитель. Наприклад, банка з цвяха. Ми вимірювали температуру, перетрусив. І ми бачили, що температура стала вищою. Тобто енергія змінилася. Звичайним термометром це не вимірюєш і не зробиш. Сучасна їдальня у дворі, футбольне поле. На навчання сюди одразу ж потягнулись діти. Зараз у школі 320 учнів, а поки ремонтують сусідній заклад, діти вчаться у дві зміни. Вже з наступного року сюди возитимуть і старшокласників із Портовського та Мілекіного. Ми придбали шкільний автобус. Там, де буде дев'ятилітка, то вже будемо цих дітей підвозити до опорного закладу. До кінця року у селищі мають відновити і центр первинної медико-санітарної допомоги. Також майже на фініші ремонт приміщення, де створять гуртожиток для медиків-переселенців. Всередині буде 16 двокімнатних і 4 однокімнатні квартири. Це лише мала частина змін, що відбуваються у громаді. Завдяки реформі децентралізації в бюджеті ОТГ лишається набагато більше коштів, які йдуть на розвиток населених пунктів. З процесом децентралізації пройшло розмежування податків. Зараз основний податок, який надходить до нашої селищної ради, це податок з доходів фізичних осіб. Раніше він надходив до районного бюджету. В минулому році у нас був бюджет загальний, це 100 мільйонів. Зараз ми плануємо 115 мільйонів зібрати всіх доходів по нашій території. До кінця жовтня в усіх ОТГ мають створити старостинські округи. Ми плануємо в старостинських округах додати частину функцій, предоставлення льгот на всі види государственних допомоги. Зараз вже ведеться робота по внедренню програми в тестовому режимі. Аби, наприклад, оформити субсидію, людям не доведеться їздити з віддалених сіл до Мангуша. Загалом, за 7 років реформи в Україні створено більше 1000 ОТГ, із них 46 у Донецькій області. Ольга Григор'ян, Віктор Зубенко, телеканал «Донбас».